Аго, дітлахи, ви готові? Так, так, капітане. Я не чую вас. Так, так, капітане. Всім привіт. Привіт. Ми студентський медіапроект Прикарпатського університету ПНУ Медіа. І ми беремо участь у фестивалі кіноремейків «Шведінгу», який відбудеться 1 квітня у місті Івано-Франківськ. І нашим завданням буде зняти найкреативніші кіноремейки на фільм, а які саме, ви дізнаєтеся 2 квітня у Великому театрі. І так, ми думаємо, ми найкращі.